Єлизавета Ровенських прийшла на парад карапузів з усією родиною. Всі в образах із американського фільму «Сімейка Адамсів». У нас велика сім'я, і тому Адамси, ну, це ми, це сім'я. В тому році я була вагітна, побачила парад, і в мене дуже бажання з'явилося. І в цьому році ми побачили аж 2 вересня, що буде парад, і за дві неділі ми зробили оцю гарну красу. Допомагали всі – мама, сестра, чоловік, тато – всі допомагали. Зробили чан, там сидить мій син, зробили ось гарну картинку. Катерина Загородня привела на парад карапузів 2 синів – Олександра та Андрія. Участь в заході сім'я бере вчетверте. Це наша сімейна традиція, спочатку зі старшим сином, а зараз з молодшим. На жаль, сьогодні ми без нашого тата, тому що він зараз перебуває в зоні АТО, він військовослужбовець, але ми нашу участь йому присвячуємо. Ми сьогодні така сільська родина, яка йде з городу, зібрала урожай, і ми вважаємо, що це дуже символічно, тому що, мабуть, це мрія кожної родини – мати діток, добробут в домі, врожай і злагоду. Людмила Бондар, директорка Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій, говорить, участь в параді сьогодні бере 24 сім'ї. Всі учасники заходу одягнені в різні тематичні костюми. Збираються креативні творчі батьки, які бажають приймати участь у міських заходах. Тобто кожного року це різні люди, деякі сім'ї повторно беруть участь у наших заходах. Як ви бачите, кожного року вони нас радують новими творчими ідеями. В цьому році вперше у Миколаєві відбувся парад двійнят. Захід організовано дитячим містечком «Казка» за підтримки Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій. Участь в цьому параді бере 25 сімей. Ідея виникла, завжди в параді приймали участь карапузи, але у Миколаєві багато двійнят. Це для мене самої було несподіванкою, я вважала, що це рідкісний випадок, але насправді дуже багато двійнят. І було вирішено показати двійні, трійні, тому організували от таких двійнят, підключили людей, було багато дуже зборів, і тому сьогодні ми можемо бачити у ході наших двійняшок, які проживають у місті. До параду двійнят сьогодні долучилась родина Стародубець – Олена та Олексій, батьки Максима та Діани. Це дуже масштабне таке перше свято у нашому місті, грандіозна така подія, таких би свят побільше. Хочеться, щоб дітки побачили такі подібних, як і ми, близня, двійня, щоб всі сплотилися, щоб всі дружили, дружно, весело провести цей день. Юлія Бабминдра на парад двійнят прийшла з дочкою Дашою та двійнятами Міланою та Данилом. Мужа мого мама, вона нам запропонувала. І ми погодилися прийняти участь. Ми любимо нашу країну, тому намагаємося підтримуватися. Колона карапузів рушає разом з учасниками гала-параду. Учасники параду карапузів та параду двійнят йшли до дитячого містечка Казка. Там для дітей влаштували свято та нагородили подарунками. Гроші на подарунки виділили від Миколаївської міської ради. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.